теорема, як я вже казав, та фактично стверджує, що пара відображень жін та мер, да, утворюють відповідність галуа між ідеалами кільця головних функцій і підмножинами, да, множинок кількових повторень множинника. А саме, кожен ідеал однозначно визначається множиною його нулів. Да. За множиною нулів ви можете відновити ідеал. А навпаки, да, кожна множина двійкових векторів є множиною нулів певного ідеалу, і при тому єдиного, да, єдиного ідеалу. От як це пов'язано з системами рівня? А дуже просто. Давайте розглянемо нашу систему рівнянь, з якою ми починали. Да. Оцю систему рівнянь. Усі наслідки, які
які можна отримати, да, задаються функціями з ідеалу. Та треба в ідеалі породжену функцію вхідної системи шукати такі ось, малого степеня, спеціального вигляду. Да, вони і тільки вони, да, нас задовольняють в плані, ну, от, можливості їх застосування для підвищення ефективності розв'язання системно-лінійних рівнів. Ну, більш того, дивіться, будь-яку таку систему, да, можна задати одним рівнянням. Ну, це вам відомо, наприклад. Да? Що будь-яка система була рівняння рівносійною одному рівнянню. А саме якого? Чиїте рівняння. Да? Де ідеал? Розв'язок, знаходження цього розв'язку
та може бути здійснено за допомогою алгоритму обчислення бази суду. Ну, це забігаючи вперед, це твердження повинно стимулювати, так помовити, вас, повчати далі цю теорію. Так? Ось. Ну, а поки що у нас є от основна теорема про взаємно однозначну відповідність, про відповідність головок, так, між ідеалами кільця, головок функції і підмножинами, множини двійкових векторів.